Ви знаєте, ми неодноразово в нашій ранковій студії говоримо про добрі справи. Ми намагаємося робити так, щоб ми не забували з вами, що ми є люди і можемо допомогти одне одному. Звернути увагу на тих, хто є поруч, і, можливо, навіть, знаєте, зробити приємне не ось тільки в новорічні якісь свята і святкові дні, а й робити добро просто так. І саме на цю тему про підсумки року, про такі добрі та корисні справи, сьогодні хочеться поговорити з тими двома чарівниками, навіть так назвали, і хочу вам представити своїх ранкових гостей. До мене сьогодні завітав Альберт Салтиков, голова Міжнародного фонду реабілітації дітей, загиблих офіцерів «Центр», а також Олександр Давиденко, голова Наглядової ради фонду реабілітації дітей, загиблих офіцерів «Центр». Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. Ми раді, що ви до нас завітали. Ми, по-перше, вітаємо вас прийдешніми святами. Сьогодні вже такі святи. Як ми раді, що ми прийшли. Дякую вам за запрошення. Давайте розпочнемо з того, що зараз всі підбивають підсумки. Якщо поговорити про ваш фонд і все ж таки про цей рік, чи можемо ми сказати, що за цей рік вам вдалося вже зробити? Ну, я скажу коротко так, тому що Олександр Григорович скаже більш так детальніше. Я, знаєте, таку прислів'я, добрими справами якось прославитись не можна. Я скажу, що ми не ті люди, які бажаємо прославлятися, а робимо свої справи, тому що вона, так ми виховані. І це наша така доля, можна так сказати, і це головне, тому що займатися, чим би ти не займався, і ще й дітьми, а тим більш тими, хто потребує нашої уваги, і підтримки, і допомоги. І це, я так рахую, що це дуже потрібно, і це дуже надо тим, хто дійсно заслуговує на це. Я дуже радію тому, що в нас за цей рік, коли створений фонд, дуже багато людей прийшло і допомагають нам, і відчувають кожне дихання кожної дитини. Це дуже приємно, тому що ради цього треба жити, я так думаю. От, так що, а багато зроблено настільки, що я не думав, що вона так піде, і ми приділяємо увагу кожній дитині, кожній сім'ї, і хто залишився, чи батько, чи мати, чи бабуся. І вони настільки тепло приймають це, коли воно все по-справжньому. І коли це відчуваєш, заради чого треба жити, я розумію, що ми займаємося цією справою по-справжньому. Це приємно. А от скажіть, будь ласка, ви сказали дуже багато дітей, а чи можемо ми окреслити приблизно кількість саме людей? Ну, я вам скажу, приблизно, якщо брати війну, то що у нас зараз вдома, в АТО, це приблизно 8-9 тисяч вже сімей таких у нас є. Ого. А якщо ми беремо, хто при виконанні службових обов'язків, там ще більш теж. І ми не розділяємо, хто на якій війні був, тому що офіцери, військові люди – це одна сім'я. І ми повинні якось бути одною сім'єю і триматися вкупі, як кажуть. Тому ми зібрали всіх разом і якось, знаєте, будуємо цей такий таку сім'ю благодійну і родину разом всіх, щоб вони відчували наше тепло, щоб ми їх дійсно, знаєте, а військові люди, вони ж люди не такі, що там заради чогось там десь там роблять, щоб мати якийсь прибуток там чи направлення якесь. А ми робимо по-справжньому, тому що це наше життя, це наша така доля. От. А скажіть, будь ласка, я так розумію, Олександр Давиденко, ваша права рука, який намагається... Да, він головний ініціатор, і завжди він людина з великої букви. Я завжди кажу про це, тому що мені так випала така доля і честь бути разом поряд з такими людьми. Це велике задоволення і повага, і заради чого треба. І робимо різні напрямки і справи, і воно завжди, знаєте, на високому рівні виходить нас. Олександр Григорович, він така ідейна людина, яка може все і скрізь. Я хочу зараз запитати саме у вас. Скажіть, будь ласка, скільки от ще людей, таких як ви, ідейні, які збираються поруч за, ну, заради такої корисної справи? Скільки людей займаються саме цією історією? Ну, це багато, це тисячі людей у нас. Справа в тому, що ініціатором створення Міжнародного фонду реабілітації дітей загиблих офіцерів була наша громадська організація, яка називається Міжнародна асоціація офіцерів спеціальних підрозділів по боротьбі з організованою злочинністю «Центр», який вже 22 роки, от, і ми, значить, працюємо в цьому питанні.
і в наших рядах ну, більше 5000 людей. В нашій організації, да. І це не тільки в Україні, а й в інших країнах. Біля 20 країн входить до нашої організації. У нас там є представники, представництва. От. І ми разом робимо ці справи добрі. Що стосується фонду, то ну, я буду висловлюватися більш жорстко, ніж Альберт. Тут мета цього фонду, от ми кажемо, що це амбітний такий масштабний проєкт. В чому амбітність цього питання? Ну, справа в тому, що дійсно дітей, які зараз потребують нашої опіки, і взагалі опіки держави, і не тільки нашої держави, от, то тільки в Україні, ну, ми нарахуємо, там, я знаю, там 7, 8, 9 тисяч, але справжньої цифри не знає ніхто. От так сталося. Ну, це якби ті, хто звернулися, так, як я розумію? Ні. Ми відслідковуємо ці питання і по силовим структурам, і по соціальним структурам. От, ну, виходимо з того, що називають цифру загиблих у цій, на даний час, у цій тільки війні, значить, з Росією, значить, біля 15 тисяч. Да. Скільки з них, ну так, це така офіційна цифра, яка лунає. Скільки з них мали дітей? От, ну, може половина, може чуть більше, да? Да. А хлопці, які загинули, ще молоді були і не мали дітей. От така ситуація, от від селя виходить ця цифра. От. І я вам скажу, що основною метою ну, наших всіх потуг в цьому напрямку є створення не просто там допомоги дітям, там, і це займаються і інші фонди. Ми хочемо створити таку нову пліяду, українських патріотів. От, ми вважаємо, що діти, які втратили батьків в різних ситуаціях, а ті батьки були в погонах, в різних службах, в різних силових структурах, вони, ці діти мають більшу мотивацію служити батьківщині своїй, чим інші діти. І з них може вийти ну, справжня еліта України, ну, в першу чергу військова і не тільки. А ось можна я уточню просто? Ця допомога, знаєте, кажуть, допомога, але це дуже загально. Саме в яких, наприклад, сферах ви їм допомагаєте? Можливо, щоб ну, вони виступили на якусь військову кафедру? Чи от як це відбувається? От у всіх сферах. Ми беремо аспекти такі. От ми, наш фонд називається реабілітація. Це не медична реабілітація, хоча є й такі питання. Да, а це реабілітація психологічна, реабілітація соціальна. От, ну, уявляйте собі, от в наш час, коли ну, так важко жити, в принципі, всім. Да, і тут сім'я і дитина втрачає єдиного, так сказати, джерело фінансування, підтримки. Це ну, взагалі дуже тяжко, дуже тяжко. І от ми намагаємося сприяти юридичному плані. От батько загинув, або мати, або є такі випадки, що і обидва. І дитина опиняється сам на сам ну, з реальністю. І от є питання по значить, житлу, по спадщині, є питання по навчанню. От. Ми і в асоціації раніше, ми маємо такий досвід 20-річний, ми ж не просто там вчора зайнялися цим питанням. От. Ми беремо цих діток і, ну, скажімо так, тягнемо їх по життю. От, є ліцеї при силових академіях, наприклад, там ліцей імені Кондратєва МВС, ліцей імені Багуна Міністерства оборони. Ми сприяємо тому, щоб ці діти, звісно ж, безкоштовно навчалися в цих ліцеях. Потім вони отримують уже таку ну, начальну військову підготовку, да, і спеціальну підготовку правоохорону. І ми сприяємо тому, щоб вони потрапили до академії, отримали там вищу освіту, чи юриста, чи військового, отримали звання офіцера. От. А потім ми ще сприяємо і тому, щоб ці дітки, вже не дітки, а вже, скажімо так, офіцери, потрапили на службу в ті підрозділи, де вже наші учні є командирами і начальниками. Щоб ми були впевнені, що вони попали в правильні підрозділи і правильно служили. Тобто створили таке середовище, в якому ви відповідаєте за те, що все є. Напрямки різні. Да. Ми ж заповнюємо анкети на кожну дитину, да? Угу. І дивимось. Наприклад, у дитини є бажання бути спортсменом там, чи військовим. І ми все аналізуємо це. Якщо там по
здоров'ю, як щось, якісь проблеми, то ми максимально приділяємо увагу на покращення здоров'я, там на лікування десь, на ще там щось. Якщо дитина йде в спорт, там ми його там якось продвигаємо по цьому шляху. Да? Якщо там відпочинок, це відпочинок. Якщо служба і навчання, ми йдемо вже кожну дитину, ми з ним розмовляємо, з бабусею, з мамою чи з батьком, хто там є, у дитини залишився. Ми так кожну людину ведемо так правильно, щоб вона ні про що не шкодувала, і щоб нам було дійсно приємно, що ми свою справу робимо по-справжньому і так, як воно потрібно бути. Ви знаєте, це дуже складно дійсно знайти на кожну дитину особливо так час, підхід. Складно, тому що, як правильно сказали вже, що нема такої бази, скільки дітей є у нас загиблих, тому що в кожному міністерстві своє є. Є там 5 чоловік, в того 10, а общої такої бази нема ні в кого. Ми зараз робимо можливе, щоб зробити єдину базу, щоб вона була вже стабільна, знали, скільки їх, хто вони. І це велика робота, я вам скажу, не так просто. І дякую, що нам багато хто допомагає. Це велика вдячність, тому що ми самі не справились. І це дуже тяжко, ми багато чого не знаємо, але є люди, які допомагають нам, якісь щось кажуть, і це робота не на один день, як кажуть. От знаєте, робота не на один день – це віра. Це і те, що ви зараз перераховуєте, це, мабуть, займає увесь ваш вільний час і невільний час. А скажіть, будь ласка, чи є якісь такі найбільші досягнення за цей рік, от якими б хотілося поділитися? Те, що вам от вдалося зробити цього року? Ну, Олександр Григорович Біліс скаже, тому що він Я б хотів би сказати так. Констатує все це, записує. Фіксує. Да, фіксує. Ну, перше, у нас є свій сайт, є там сторінка в Фейсбуці, є в інших там мережах. От, і ми це, ну, як щоденник ведемо, да? Там все понятно, кожного дня. Але ми пишаємося тим, що от я сказав раніше, що наша асоціація, центр, да, яка є засновником, одна з засновником цього центру благодійного, от, вона провела вже 19 соціальних акцій для сімей загиблих представників силових структур. От, і через наші руки пройшло там більше 800 людей, ну, в основному дітей, але їх мам, бабушок там і інших, значить, представників тих сімей. І от ми все намагалися в цьому році провести 20-ту акцію, вже так, скажімо так, помпезно, але цей ковід нам, ну, заважає це зробити. От, ну, а так, я вам скажу, що за оці 20 років в асоціації ми це не розділяємо, де фонд, де асоціація, бо це процес. Просто ми виділили фонд як окрему таку, скажімо так, одиницю, щоб вона вже формалізувалася. Да, у нас є десятки дітей, які вже зараз там капітани по званню, оперуповноважені, військові, слідчі. От, ми цим пишаємося, да, спілкуємося з ними. Це дуже, дуже приємно. Ну, я хотів би зупинитися на одному питанні, що такий масштабний проєкт, як ми кажемо, да, він без держави не вирішується. Його неможливо, бо там є проблеми з персональними даними, є проблеми. Ми хочемо зробити так, що фонд – це, скажімо так, допомога там, де держава не може надати її допомогу. А в основному ж там у держави є і державні кошти бюджетні, і інші питання. Але як вони використовуються і навіщо? Ну, це вже питання. І ми хочемо, скажімо так, ну, щоб державні органи повернулися, так сказати, тиловою частиною до лісу, да, а до проблеми, значить, обличчям, да, і якось вирішили ці моменти. Я вам скажу, дуже складно це питання йде. Міністерства так, ну, з неохотою, значить, до цього відносяться. От, і вже після деяких листування, там, примушення з адміністрації президента, щось таке, вони тоді йдуть на контакт, і якось ми з ними співпрацюємо. І спільні програми започаткували. От зараз ми працюємо з Міністерством ветеранів, ну, намагаємося працювати. Да? Да, і вони самі запропонували нам взяти участь у такому, скажімо так, ну, конкурсі, чи як і назвати там, значить, тендері, в цьому році виділяються державні кошти от на таку, типу, як ми казали, соціальну акцію, а це десь біля 100 людей, які будуть відпочивати, ну, ми так думаємо, в Карпатах там зробити, да. Якусь частину, там, більшу частину дає держава, меншу частину фонд наш дасть.
Да, і ми спробуємо це зробити. Як буде той конкурс, куди він там піде? Ну, подивимося, оприлюднимо, скажемо. Да, такі тобто це питання. Такий невеличкий план на майбутнє. Да, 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 да. І плюс ще можу сказати так, що от на даний час. Ну, волонтерська діяльність в державі, меценатська діяльність, вона якось так затихає. І ми це відчуваємо на собі, бо якщо раніше ще в громадській організації асоціації «Центр», ну, ми досить так нормально оперували якимись там цифрами, да, і виконували соціальні завдання, то зараз це робити дуже складно. От, і ми, користуючись ефіром, користуючись вашою допомогою, ну, закликали б людей, які можуть це робити і хочуть це робити, ну, долучатися до роботи фонду. Ми знайдемо там місце, і вони будуть там основними, головними і всіма, значить, і допомагати дітям. Це Божа справа. Ви знаєте, мені здається, що взагалі все, що от у нас особливо зараз передноворічний такий момент, настрій, ми кажемо, що все, що проговориться біля ялинки, воно потім збувається. І в принципі, зараз, якщо у вас є бажання і змога, ми можемо побажати щось нашим телеглядачам і побажати вам як організацію, щоб у наступному році ваше бажання обов'язково здійснилося. Я скажу, бажання, якщо сидіти нічого не робити, воно не збудеться. Це точно. Да? Це по-перше, і по-друге, я хочу доповнити, що багато сприймають зараз людей. Фонди як відмивання коштів, да, отак, от якась у нас така життєва позиція останні роки стала. І ми кожен місяць даємо звіт, куди кожна копійка витрачена, на що вона витрачена. Тим більше я вам скажу, для мене це теж приємно і честь, тому що керівники у нас, всі офіцери, займаються хто спортом, хто по соціальних, хто по медичній, хто наглядової ради. І ми всі відмовились, ми не получаємо на зарплат нічого, тому що це якось неправильно. От. І ми це на ентузіазмі, на такому, на благодійності, і саме це робимо все, як би там не було. І побажати, що побажати? Щоб, я хочу побажати, щоб у нас в наступному році було по-справжньому все. І дружба, і відношення один до одного, і підтримка, і любов, і щоб ми розуміли, що кожна зустріч наша – це велике щастя один з одним, і підтримка, вона не потрібна, на неї багато чогось. Потрібно трошки, трошки зовсім. І тоді люди будуть більш-менш щасливі і порядні. Я от хочу побажати справжнього, всього справжнього, щоб воно все було. Ну і мити руки, бути здоровими – це основне, я вам скажу. Да, ну, мені хотілося б теж всій нашій команді побажати, значить, успіхів у новому році. А як бачите, ми ці підсумки підводимо в День Святого Миколая, напередодні Нового року. От, ми в своїй команді впевнені. Це дуже серйозні люди, яких ми знаємо там більше 30 років один одного. Да, служили, проходили там і Крим, і Рим, і Мідні Труби. Значить, і я думаю, що ми справимося з цією задачею. Ви знаєте, ми також переконані, що ви впораєтеся, і ми допоможемо вам в цьому, і наші телеглядачі допоможуть. Тож, якщо ви готові стати меценатом або якось долучитися до допомоги фонду, ми вас закликаємо це зробити. А я нагадаю, хто сьогодні був у нашій ранковій студії. У нас сьогодні був Альберт Салтиков, голова Міжнародного фонду реабілітації дітей загиблих офіцерів, а також Олександр Давиденко, голова наглядової ради фонду реабілітації дітей загиблих офіцерів «Центр». Ми нагадуємо вам, що робити добро дуже легко, просто потрібно бути до цього готовим. Друзі, ви не перестаєте нас радувати вашими переглядами на Ютубі, тому залишайтеся завжди з нами. Не забувайте дарувати нам свої вподобайки і прокидатися щоранку з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут» у ранковому шоу «Правда тут лайв».